Unibet Ukraine. Преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Було неспокійно в Москві, тривоги були в Україні, а знову подивована і шокована була Росія. Летів просто на Москву. В Росії заявили, що збили безпілотник на підльотах до столиці. Там стверджують, що о першій ночі за московським часом їхня легендарна ПВО збила у Підмосков'ї безпілотний літальний апарат, який нібито летів на Москву. Про це заявив, як бачите, мер Москви Сергій Собянін. Сьогодні вночі в Богородському міському окрузі силами ППО припинено спробу атаки безпілотника на Москву, повідомив він. Безпілотник був збитий над Горківським шосе, деякий час трасу було перекрито. За словами Собяніна, постраждалих внаслідок падіння уламків безпілотника немає. Мінприсвященні Російської Федерації вже встигли дрон традиційно охрестити українським, я запускала, і відзвітували про успішну роботу ПВО. 19 листопада о 1:00 МСК припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Пишуть вони, черговими засобами ПВО безпілотний літальний апарат знищено буцімто на територію Богородського міського округу Московської області. Бавовна завітала й до військового шпиталю в Російській Федерації напередодні надвечір. У Валуйках Білгородщини Росії спалахнула пожежа. Горів військовий госпіталь. Про це повідомляли російські телеграм-канали. Причиною займання нібито стало коротке замикання у проводці. У Білгородській області спалахнув польовий госпіталь. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання у проводці. Постраждалих немає, йдеться в повідомленні. Пальці туди хтось хотів стромити чи що. Зазначається, що біля 19 години за місцевим часом пожежу загасили. Офіційно російська влада інцидент не коментувала. Не палає, але несеться. Це вже Сибір. І це кара від природи. Ураганний вітер пронісся Сибіром, повідомляють СМІ Російської Федерації. Пориви вітру досягали швидкості 35 метрів в секунду, зносило дахи будинків, валило дерева та перевертало машини. Це все за те, що ворог скоює злочини на нашій землі різного роду, різного характеру, продовжує свій шантаж, терор, зокрема і енергетичний, і ядерний. На Запорізькій АЕС знову неспокійно, там стався витік води з п'ятого енергоблоку. Повідомляє про це МАГАТЕ, зараз цей блок знаходиться в стані гарячого зупину на тимчасово окупованій Запорізькій. Запорізької АЕС стався витік борованої води з теплоносія першого контуру п'ятого енергоблоку. Про це повідомляє і застерігає МАГАТЕ. Як зазначається на сайті Міжнародного агентства ядерної енергії, витік стався в другий контур охолодження. Радіоактивності там не виявлено, але експерти кажуть, що в контурі вторинного охолодження одного з парогенераторів реакторного блоку номер 5 виявили бор. І зараз цей блок знаходиться в стані гарячого зупину. Борована вода використовується в первинному теплоносії для підтримки ядерної безпеки, сказано в повідомленні. Однак після проведення перевірки стало відомо, що вміст бору в другому контурі охолодження залишається в межах норми. Радіоактивності там також не виявили. Незважаючи на витік, росіяни, які контролюють станцію з початку повномасштабного вторгнення, нагадаю, вирішили продовжити тримати енергоблок номер 5 в режимі гарячого зупину, який буде повторно оцінений після того, як у тимчасово окупованому енергодарі запрацюють всі котли, що використовуються для опалення міста. 17 листопада, нагадаю, в Енергоатомі попередили про великі ризики, які створюють окупанти на ЗАЕС, і заявили, що на тимчасово окупованій ЗАЕС росіяни продовжують порушувати технічні вимоги експлуатації обладнання, зокрема на другому, четвертому і шостому енергоблоках. Для резервної дизельної електростанції росіяни вирішили використовувати російське мастило, яке піниться при нагріванні. Ну, у них все так робиться. Це може призвести до зниження тиску в системі і автоматичного відключення дизель-генераторів, що несе великі ризики. Крім того, раніше повідомлялося, що окупанти викликали частковий блекаут на ЗАЕС через некомпетентні дії росіян. Сталося знеструмлення на шостому енергоблоці, у результаті чого почали працювати дизель-генератори і системи безпеки.